сьогодні у нашому випуску ми будемо пропонувати миколаївцям спробувати себе в ролі журналіста. А саме необхідно записати репортаж з місця подій. Доброго ранку. Сьогодні ми знаходимося на головній вулиці міста. Погода, яка дуже хороша. Блін, так сказати. Погода дуже гарна і... Доброго ранку. Ми сьогодні знаходимося на головній вулиці міста. Погода дуже шикарна. Добрий день. Сейчас мы находимся на главной улице нашего города, и она сейчас такая очень оживленная, потому что сегодня большой праздник, особенно для жителей нашего города. Сегодня устраивается куча всего интересного по городу, много различных... Доброго ранку! Зараз ми знаходимося на фестивалі Морозова. І зараз буде побито рекорд, буде з'їдено 1688 порцій Морозова. Шихов Владислав Олексійович для новин нового дня. Шихов Владислав спеціально для новин нового дня. Було. Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на пожежі. Згоріло 3 сараї, 4 гаража, і це дуже сумно. Доброго дня, шановні глядачі. Ми знаходимося на пожежі, і пожежа завдала великих збитків. Згоріло 3 будівлі, згоріло 2 автомобілі. Це дуже сумно. Петро Іванов спеціально для нового дня. Здравствуй, Николай. Сегодня мы находимся в самом центре спортивного события города, на котором будет очень много, побито очень много рекордов. Да что ж такое? И это Вальковой Илья для программы... Я забыл. Опять. Ну что ж, поки що виходить непогано, але ми продовжуємо шукати журналістів ще. Доброго дня, ми зараз знаходимося на главній площі, і позаду нас знаходиться квітковий фестиваль. Ходімо з нами. Доброго дня, ми зараз знаходимося на центральній вулиці міста, позаду мене знаходиться фестиваль квітів. Гайда зі мною. Доброго ранку, ми на центральній вулиці міста, погода чудова, всі люди поспішають на роботу. У кожного свої справи, навіть у мене, я тут сижу, скучаю. Добрий день, ми знаходимося на фестивалі квітів, у нас дуже багато квітів, 1678, я не знаю. Ну, в смысле, як заінтригувати, що їм говорити? У нас 580... Добрий день, ми знаходимося на фестивалі квітів, у нас дуже багато видів троянди, 1600... Добрий день, ми знаходимося на фестивалі квітів, у нас 50... Добрий день! Доброе утро, Николаев, ми знаходимося на фестивалі спорту, де буде побито много рекордів, будуть гарячі... Танці, забіги, пойдемте за мною. Отож, як бачимо, журналістом бути зовсім непросто, проте дуже цікаво. До нас сьогодні завітала журналіст, ведуча програми телевізійні новини Миколаївщини Валентина Гурова. Вітаємо тебе у нашій студії. Вітаємо з професійним святом. Дякую, навзаєм. І в першу чергу хотілося б дізнатися, про що мріяла Валентина, коли ще навчалася у школі, чим вона займалась і чи думала, що стане телеведучою? В школі я мріяла стати зіркою. То в мене була така прям самоціль. Я буду зіркою, я буду співати, я буду танцювати, я буду декламувати вірші, буду займатися чим завгодно, аби мене всі бачили. Потім мене так попустило трошечки. В школі я була, ну кому як не тобі і не знати, ким я була в школі, адже ми навчались в одній школі з тобою. Відірвою, скажімо так, ну так, м'яко.
мені завжди подобалось там залізти кудись в якусь там активну діяльність шкільну, там десь Діда Мороза зіграти, десь там в якихось там фестивалях в ДЮБ приймати участь, гаїшником побути чи кимось там, ким треба, тим і буду. В 11 класі мене якось переклинуло, я думаю, піду, мабуть, я на ін'яз буду перекладачем. За рік, коротше, я там вивчила дуже велику базу англійської мови, здала ЗНО, поступила на філфак, на український. Як так сталося? Готувалась на іноземну мову, а стала журналістом українська мова? Вступила на 7 факультетів, на 7 різних спеціальностей, в різні вузи. Приходжу я в свій вуз, кажу, журналістика є, мені кажуть, є. Думаю, клас, все, йду на журналістику. Зірка, буду там зіркою. Провчилась 2-4 курси, зрозуміла, що мало-мало мені треба практика, мені треба журналістика, думаю, піду. Ну, якось так, чуть не стала вчителем української мови, але дуже люблю дітей, тому їм краще триматись подалі від мене. Але ми знаємо, що є в тебе в твоїй практиці робота з дітьми, ти працювала вожатою у дитячих таборах відпочинку. Працюю. І ще й досі працюєш. Так, за місяць я поїду в свою відпустку, саме виховувати дітей в дитячому таборі. Ну, то для мене таке собі хобі. Просто потусуватись з дітками, там, у них чогось набратись, їм щось віддати. Це просто круто і весело. А що важче, працювати з дітьми чи працювати, можливо, з кореспондентом і працювати з людьми під час зйомок? Мені здається, то такі дві зовсім з різних планет речі, тому що тут з дітьми тобі просто треба бути людиною, просто бути собою, просто подружитись і стати їм класним другом. А в роботі ж кореспондента, журналіста, тут треба і знати більше, тому що коли прийшла в журналістику, мені сказали, ти маєш бути спеціалістом у всьому. Потрошечку, але у всьому ти маєш бути спеціалістом. Думаю, ок, я зрозуміла, буду. Треба професіоналізм, треба постійно рости, взагалі треба по життю собі зростати. Але журналістика вимагає дійсно клопіткої роботи. Захотілося тобі більше практики і пішла ти навчатися на телеоператора? Ні, я пішла навчатися на журналіста саме до коледжу, де навчають журналістиці. Там мені не так легко було стати оператором, бо так на мене подивилась дівчина, камера, ні, іди. Думаю, ну що це за дискримінація така, дайте мені камеру, я піду знімати. Мені з дитинства подобалося тут десь поклацати, якісь там кнопочки, фотоапарати, мені там подобається обирати вид, там кадр вистраювати. Думаю, треба. І якось так було один раз, у нас там було дуже-дуже багато зйомок, в один день не вистачає операторів. Техніка є, оператора немає, ж можна я, ну будь ласка, ну пусть, візьміть мене. На цементний завод я. Да. І ото мене взяли, я стою там на соборні, опитування робили, я стою, штатів налаштовую, дивлюсь на той пузирік, мені там сказали, як він правильно називається. Я стою, не можу вирівняти його, кричу на всю радянську, тоді ще радянська, не соборна. Та де цей пузирік, йо-майо, з мене люди сміються. Так потроху і навчилась. Ти працювала як за камерою, так і перед нею. Що легше і у чому більша відповідальність? Відповідальності, мені здається, більше рівно і там, бо якщо я за камерою працюю, мені треба вистроїти так, щоб мені людина, яка перед камерою, не дала в око, бо там некрасиво якийсь кадр вистрою. А якщо я стою перед камерою, то, звісно, мені треба бути обличчям, не версти дурниць і все таке інше. Тому і в тому є своя прелість, скажімо так. Так же сталося, що впродовж багатьох років ми з тобою йдемо поруч, навчалися в школі разом, в університеті, працюємо тепер разом на одну компанію. І завжди ти така активна, енергійна, завжди весела, з позитивним настроєм і ніколи не стоїш на місці. Ти прийшла працювати звичайним кореспондентом, потім стала ведучою новин. До чого прагнеш зараз і які плани? Ой, плани, то знаєш, як не можна ні в чому зупинятись, так само і в мріях, і в планах. Сьогодні я мрію про один телеканал, про одну там спеціальність, роботу, завтра в мене вже все, я там вже на BBC мислено. Тому кожен день щось нове, кожен день щось дізнаєшся, щось подобається, не подобається. Сьогодні мені подобається знімати, завтра я там втратила свідомість десь з тою камерою, думаю, все, більше не буду знімати. Тут мені не подобається стояти перед камерою, тут мені краще взяти мікрофон і побігти там робити опитування, там робити якісь розслідування журналістські. Просто журналістика то така штука, там де
постійно щось нове, і тим воно мені і подобається. Тут не зупинишся, не станеш на місці. Оля, ти була з обох боків, як ми вже казали, і за камерою перед нею. Ось кому ти порадиш стати журналістом? Які мають бути якості у справжнього журналіста, на твою думку? Не знаю, погладять мене за це по голосі чи ні, але найважливіше, мабуть, для журналіста бути обезбашеним. Тому що тут бути якоюсь дуже статичною людиною не вийде. Тут треба бути завжди на заряді, завжди десь щось шукати, десь знаходити, комунікувати, дуже багато комунікувати треба з людьми. Тому всі, у кого є навичок такий, хто любить спілкуватись, хто не бачить себе без спілкування, без чогось нового, то тим у журналістику. Сьогодні маєш можливість привітати абсолютно усіх твоїх колег з Днем журналіста і побажати, можливо, творчого натхнення чи те, що сама бажаєш. Всім своїм колегам, майбутнім колегам я бажаю творчої наснаги, багато нових цікавих тем, позитиву, все, що забагнеться кожному журналістові, і найголовніше – це гарних і добрих новин нашій країні. Що ж, вітаємо і приєднуємось до привітань усіх наших колег, усіх журналістів не тільки нашої країни, а й, можливо, всього світу.